Дорогі українці, кожен з нас, кожен з нас, кожен з нас поклав на Конституцію, і кожен з нас, ось що маю я на увазі, коли кажу, що кожен з нас, кожного дня, кожного з нас. І кожен з нас, кожного дня, бо кожен з нас, кожного з нас. Від сьогодні кожен з нас несе на своєму місці кожного з нас. А може це і є наша національна ідея кожного з нас. Можу запевнити, я готовий на все кожного дня, кожного з нас. І кожен з нас починається з кожного, але ми все це подолаємо.